Пане Тимоно, ми вас раді вітати на заключному поєдинку сьогоднішнього ярового дня. Мастера IT-ліга зараз на зв'язку. Комляк Дудаш з носка пробиває по центру, білих відбиває Микола Малецький. На Ореста Патька. Немає сьогодні Любомира Смаги. Патько у дальній кут. Ну це все було, про великий жаль, в краї. Набирає швидкість, яким ю. Помиляється Олег, вихід 2 в 1. Патько знову хотів сам все. Мастер. А IT-ліга відбулася після цієї атаки. Удар! Дудаш! Гол! 1-0! Олександр Дудаш! За нього сьогодні вболівають і прошивають. Контратака від синьо-білих. Дудаш з лівої ближній кут. Ну, у футзальному немає чіткого наконечника, тобто будь-хто. Зараз Демкович не забив. Непогана передача, правда, в нікуди. Від Дудаша. Кузьмін. Удар! Немає взяття в ритик. Зворотній пас через протилежний край. Рухавець Петро Романів може і пробити сам. Непоганий удар від Остапу. Чудова 17-та хвилинка від обох команд. Та Венге та Скаут Вінінг Груп. Це учасник лайк, а не виходить. Гнатишин довіряє. Євген Москвін фактично третьому голкіперу своєї коб'є. Перед стартовими турами. Зараз Патько віддає передачу. Удар від Патька. Щепанськ. Будучи попередником Авенге СЄ, він вливається у цей колектив. Білик. Апші один в один загнав себе до правого флангу. Роман Хомляк, Іван Вишиваний. Обслуговують звітний поєдинок. Дудаш пробиває з носка і зробляє Світлака. Залишає у воротах. Поки що. Ну він десь чекає, мабуть, другого голу. Падіння. І це фол. 10 секунд назад. Патько чи Білик? Патько, удар! Немає взяття воріт! Так, бракує Перуна. Бракує Смаги. Зараз Дудаш. Потрібно знімати всі питання. Дудаш! Рикошети, це буде ко. Та перфекшн. Зіграє свою останню гру. Удар по воротам. Ножкін. Є також. На трибунах. Це Олег Пилипчак. Вони сьогодні перемогли. Вони можуть святкувати. Удар від Ножкіна. Сейв Світлак. Не просто було, але, в принципі, тут обійшлося. Лапші, його удар стійка! Ну, як зараз? Команда, яка минулого року боролася там за прописку, сьогодні за рахунок взаємодія, і ми бачимо, що куди-небудь ніхто не б'є, тобто помилок таких немає. Щепанський! Пробиває, і Світлак, його удар, але тут спокійно. Без фолу, Чмихов, значить, не відпускає. Не можна було вдруге віддавати на вратаря. Тайм-аут! Бере Євген Москвін, але тут лунає свисток Івана Вишиваного. Вітаємо з перемогою!